Всі удари. От, наш рекламувальщик кудись попав, він тільки що був, то його вже нема. Тепер робимо обзор туалету. Тут є туалетна бумага використана, тут колишнього човна розбризгана з якимось жолудьом. Не знаю, хто з'їв жолудя. Тут коріння вбиває, тут палка дерев'яна, а там ужас, що робиться. Блін, ніхто цього туалета не прибирає, не заходьте в цей туалет. А ще в мене є десь бутилка. Де ж то вона є? Де моя бутилка? О, от моя бутилочка, моя хороша. Ставлю її і сідаю на неї. О, це момент істини. Ааа! Ооо!